Триває дуже складна робота, яка потребує тиші. Так, інформацію Інституту вивчення війни про висадку ЗСУ на лівобережжі Херсонщини прокоментувала начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона не підтвердила цієї інформації, але і не спростувала. Дуже складна робота триває, коли дійсно треба пересекти таку перешкоду, як Дніпро, до прикладу. Коли лінія фронту проходить такою широкою потужною річкою. Тому умови військової операції вимагають дійсно інформаційної тиші. До тих пір, поки це не буде достатньо безпечно для наших військових. Тому тут треба набратися терпіння і навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни також. Всі чекають добрих новин, і вони їх обов'язково дочекаються, але давайте домовимося, ці новини мають бути добрими для якомога більшої кількості наших військових. У новому звіті Американський інститут вивчення війни зазначив, що Збройні сили України, ймовірно, вже на лівобережжі Херсонщини. Пишуть, ймовірно, ЗСУ зайняли берегову зону на північ від Олешок та значно просунулися до околиць населеного пункту. Сили оборони утримують позиції на цьому напрямку вже кілька тижнів. Військові встигли налагодити захищені лінії постачання. Це дало змогу проводити бойові вилазки в напрямку позиції армії окупанта. Також експерти припускають, що загарбники втратили контроль над островами на річках Кінка та Чайка. Ймовірно, їх зайняли ЗСУ. Тепер армія РФ готується до міських боїв. Передусім в Олешках та Новій Каховці. Прокремлівські блогери звинувачують зараз у провалі російське командування. Вони скаржаться, що позиції втратили через слабку підтримку артилерії. Кремль боїться оголосити нову мобілізацію через напруженість у суспільстві, тому РФ запустила набір так званих добровольців. Такого висновку дійшли у британській розвідці. Пишуть, реклама із закликами вступати до війська з'явилася у соцмережах, на телебаченні та просто неба на білбордах. Гасло кампанії обрали відповідне «Ти ж чоловік». У такий спосіб пропаганда закликає гарматне м'ясо виконати обов'язок перед державою. Наголошують і на фінансовій складові. Добровольцям обіцяють високу зарплату і соціальні гарантії. Загалом планують залучити понад 400 тисяч вояків. У британській розвідці сумніваються, що це можливо, і додають, що за чоловіків призовного віку розгорнеться серйозна боротьба між Міноборони РФ і групою Вагнера, а надто після того, як Пригожин припинив вербувати російських в'язнів. Нічні ракетні удари по Харкову та області. Як повідомляє очільник військової адміністрації Олег Синьогубов, у Харкові одна із ракет московитів влучила в землю. Інша розірвалася в повітрі над територією вечевої фабрики. Уламки пошкодили теплиці і робочі цехи. Про наслідки цієї атаки, а також ракетний удар по селу Котляри, Олег Синьогубов розповів в етері національного телемарафону. Вчора ми мали 5 ракетних ударів по двом районам міста Харкова, Київський і Новобаварський. Це промислові підприємства, інша інфраструктура. Жодних, так би мовити, цілей військових там не було, жодної військової інфраструктури там не було. Так само мали декілька ракетних ударів по населеному пункту Котляри, постраждали так само приватні будинки. Ми обстежили, власне кажучи, ці ділянки, і щонайменше 10 будинків відповідно постраждали. Наразі будемо вирішувати щодо надання тимчасового помешкання для людей, які фактично знову втратили своє, власне кажучи, помешкання. Напередодні Росія близько 40 разів атакувала територію України з неба, зокрема завдала авіаудару по Орликівці Чернігівської області. У безуспішний наступ пішли московити неподалік Хромового та Мар'їнки на Донеччині. Не припиняють спробу взяти під контроль Бахмут, проте наші оборонці непохитно стоять на своїх позиціях. Російська Федерація протягом минулої доби завдала 8 ракетних, 37 авіаційних ударів та здійснила близько 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито 58 атак противника. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 райони зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів та ще 2 важливих військових об'єкти противника.
Майже 700 окупантів знищили наші військові минулої доби. Від початку Великої війни українські захисники ліквідували вже понад 186 тисяч кремлівських вояків. На купу металу перетворилися ще 3 ворожих танки та 1 бойова броньована машина росіян. Більше не загрожують Україні 5 артилерійських систем-загарбників. Ну а наша небесна варта збила ще 1 військовий гелікоптер країни-агресорки. Йдеться про Мі-24. Також примусово приземлили ще 4 безпілотники ворога. На кладовище військової техніки вирушили ще 12 одиниць автомобільної і 2 одиниці спецтехніки Московії. Поранені 3 цивільних і ще 1 в Очеретиному. Такі наслідки російських атак по Донеччині минулої доби. За даними ОВА, ворожі снаряди понівечили 20 приватних помешкань у Бахмуті, за 1,5 десятка в турецькій громаді. По Вугледару московити двічі вдарили з неба і зруйнували багатоповерхівку. Під вогнем загарбницького війська були також Авдіївка, Мар'їнка та околиці Курахового. Двічі росіяни атакували Херсон минулої доби, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Більше 200 снарядів випустила країна-терористка по області. Загинув 1 мирний житель і ще 2 поранені. Провідна неділя в Україні. У Києво-Печерській лаврі служби Московського патріархату не припиняються, як і постійний потік їхніх парафіян. Нових відповідей на старі запитання немає, зв'язку із російською церквою не бачать ані віряни, ані священники. І перші, і другі переконують, що церква в них самостійна. З нами на зв'язку зараз журналістка «П'ятого» Олена Рибінська. Вона від самого ранку веде стрім із лаври, який ви можете побачити в нашому ютубі. Олена, то яка ситуація біля заповідника зараз? Аню, ситуація спокійна, були деякі словесні перепалки, напруження, бо ж вкотре прийшли активісти українські, а ще якщо активісти в піксельці, себто в військовій формі, то це просто як червона ганчірка на кориді. Загалом, з ким нам вдалося поспілкуватися, із звірянами у ПЦМП, вони не вбачають пов'язаності з Росією. Ми чули чимало стереотипних речей, ті, що ми вже сотнями чуємо за ці 4-й тиждень. Так, уже скоро 5-й почнеться. Ми чуємо одні й ті самі, в принципі, наративи. Ми бачимо, як переводять так звані стрілки, акценти уваги. Ми бачимо ймовірних провокаторів, які хочуть нас емоційно вибити з себе, відволікти. Особливо тоді, коли ми починаємо говорити якісь певні речі, факти, які не спростовні. Ну і, власне, що ми сьогодні почули від вірян, від прихильників Московської церкви. Давайте послухаємо. Наша церква УПЦ, так? Вона не патріархія, вона митрополія. У 90-х роках, я не пам'ятаю точно рік, нам надали томос 91-го. Хто надав? Алексій, патріарх, теж московський на той момент. І тому зараз в нашій церкві от, ми можемо проводити свої збори. У нас є свій синод, який управляється самостійно, не підконтрольно нікому. От, ви знаєте, що це таке? Знаю. Знаєте, да? Так? Ви ходите, молитесь? Так, тільки не в МП. Ми за вас, от я тому і говорю, ми за вас і за ваших упокоїв. Ми за Кирил. Кирилла теж в это, ми тут пишемо Кирилл, Евгений, там, всі, хто у нас. Кирилл Гундяєв за упокой? Ні, всі, хто погибли.